повіз собі такий апарат Edon Q100 плазморез, називається апарат воздушно-плазменної резки. Апарат трьохфазний, кабель з ним, треба тільки розетку підсоєдинити. Заявлена максимальна товщина реза його 40 мм. Ось такий експерт Q100. Значить, інструкція з ним, гарантійний талон. Кабель маси, така маса слабенька. Я брав Red, бо аргонодугову сварку, то там маса така дебела. Значить, тут іде з ним ролик, ключ, сопла і сам плазматрон. Плазматрон P80. Ось такий плазматрон. Звісно, не робив я таким апаратом ніколи в житті. Попробую, як воно, що думаю, вийде. Зараз я його підключу. Є у мене компресор такий, зараз покажу. Ось такий компресор, я думаю, він його буде хватати. Йому просто, якщо не буде хватати, то добавлю ще ресівера йому. Це U4302, це ще совєтські компресори. По-моєму, 600 літрів у минуту він качає. Зараз підсоєдинимо. Понабираю кусочки в сталі і покажу, як воно ріже. Самому інтересно, що воно. Такий апарат. Розетку почепив. Такі в мене ще розетки совєтські. Зараз підсоєдиняю кабеля і горілку, цей плазматрон. Ось сюди вход. І будемо перевірювати. Значить, все підключив я. Ось такий розйом зробив сюди, на безсъйомну муфту. Давлення виставив 6,2 атмосфери. Ось такий знайшов кусок металу, це 30-ка. Шланг, зараз покажу. Ось так. Опа, 30-ка. Зараз попробую її перерізати. Зараз виставлю ток, продувку і будемо пробувати. Перший раз легко. Правда, конечно, як я перший раз в руках держу, ну такий не дуже різ. Зараз попробую ще один менший метал. Так, зараз товщина його цього металу 6 мм. Ось такий рез виходить. Ну нічого, це. Думаю, трошки наловчуся в цьому ділі. Так що так. Будемо пробувати. Ну все, плазморез працює.
то, що треба. 3 см метал перерізав. Хоча заявлений 40, там, ну 40 я не знайшов, що якщо знайду якусь на 40 мм, тоді попробую її, що він максимально може. Ось так. Ну все.